Відтепер змінити місце голосування буде простіше. 29 травня Центральна виборча комісія повідомила про спрощення відповідної процедури. З цього рішення випливає, що тепер охочому змінити місце голосування потрібні лише відповідна заява і паспорт. Для того, щоб змінити місце голосування, необхідно прийти в відділ ведення Державного реєстру виборців, написати заяву і надати копію паспорта для отримання посвідчення щодо зміни виборчої адреси і проголосувати не за місцем реєстрації. Документів, які підтверджують таку процедуру, як було на попередніх виборах, це були довідки з місця роботи, навчання або інші документи, зараз не потрібно. Ірина Бурда розповідає, такі зміни є позитивними. Для нас це спрощує тим, що буде менша кількість документів, ксерокопій, і людям не потрібно буде ходити в установи, заклади, там навчальні чи місце роботи і отримувати ті довідки, які раніше вимагали. Перевірити, чи є ви у списках виборців, можна на сайті Державного реєстру або на сайті міської ради у розділі «Перевірка даних про себе в Державному реєстрі виборців». З початком виборчого процесу я би хотіла звернутися зараз до тернополян, виборців нашого міста, щоб особливо до тих, кому виповнилося останнім часом 18 років, хто змінив прізвище, ім'я по батькові, і ті, хто в списках виборців виявив якісь неточності, перевірити себе в Державному реєстрі виборців. До слова, щоб тимчасово змінити місце голосування, треба до 15 липня включно звернутися до відділу ведення Державного реєстру виборців за місцем реєстрації або фактичного перебування в день виборів.